Кафе і ресторани із совами – модний тренд в Японії. Адже ці дикі птахи – символ удачі на сході та захисників тварин. Така новація дуже непокоїть. Про дві сторони однієї традиції у наступному сюжеті. Вони сидять на жердинах, а ще їм облаштовують цілі будиночки у кафе. Японія переживає справжній бум на заклади із совами. У деяких кафе відвідувачі не мають змоги нормально поспілкуватися із совами. У нас все інакше. Є спеціальний персонал, який консультує гостей, як поводитися з такими птахами. Відвідувачі їх пестять і фотографують. Сови в Японії – це символ удачі. І саме тому власники кафе і різних магазинів використовують їх, щоб привабити клієнтів. Цих птахів тримають на прив'язі у різних ресторанах та фастфудах. Сови не сплять у цей час. У них нічний спосіб життя. Вони не звикли до людей. Але якраз тут вони й знайомляться. Принаймні, я ніколи не бачив, щоб до цих птахів хтось з відвідувачів погано ставився. Мода на заклади із совами настільки захопила японців, що захисники тварин вже почали всерйоз непокоїтися. Сови хижі пернаті, і закритий простір на них погано впливає. Вони починають нервувати та хворіти. Чи то у зоопарку, чи в якомусь іншому закладі, будь-яка тварина у неволі. Байдуже, як до неї ставляться, добре чи погано, їй краще було б у дикій природі. Люди думають, що погано поводитися з тваринами – це їх бити. Однак тримати тварину в маленьких приміщеннях теж неприпустимо. За останній рік у різних кафе загинуло щонайменше 7 сов. Це ще один вагомий аргумент захисників тварин, чому подібні заклади треба закривати або принаймні заборонити тримати птахів у неволі. Ветеринари не такі радикальні, утім водночас закликають владу врегулювати правила утримання тварин у закладах харчування на рівні законодавства. Кав'ярні з совами мають право на існування, але за умови контролю відповідних органів. Дуже важливо переконатися, що птахи у таких умовах щасливі і не відчувають стресу. Захисники тварин нині проводять активні соцопитування серед японців у соцмережах, а також планують різні акції протесту. У будь-який спосіб вони налаштовані домогтися свого вже найближчим часом – звільнити пернатих бранців. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер».